Шановні колеги, вийти на цей брифінг мене заставила та ситуація, яка склалася навколо податкового кодексу. Якщо пам'ятаєте, народні депутати Верховної Ради восьмого скликання два рази голосували податковий кодекс. Це було 24-25 грудня кожного року під ялинку. І попередній міністр фінансів пообіцяв нам, що в цьому році до 1 липня буде прийнято новий податковий кодекс, який дасть можливість бізнесу, в тому числі і сільськогосподарському бізнесу, знати правила гри, знати правила розвитку на 3, 4, а то й 5 років. Та ситуація, яка сталася сьогодні, вона докорінно відрізняється від того, що нам було обіцяно. Перше, на сьогоднішній день, 14 липня, ми не маємо навіть проєкту податкового кодексу. Ті матеріали, які були надані частині народних депутатів, це матеріали, зібрані працівниками Міністерства фінансів, які були надані громадськими організаціями. Я хочу сказати, що ні мене, ні моїх депутатів, колег, ніхто не звертався по питанню роботи над новим податковим кодексом. І не тільки до депутатів-аграрників, а й інших депутатів. Це свідчить про те, що над податковим кодексом Міністерство фінансів не працює, а якщо працює, то знову все робиться кулуарно. Я хочу нагадати, що ті документи, які були надані частині депутатів по податковому кодексу, свідчать про те, що новий податковий кодекс буде ґрунтуватись на тому, що повністю буде знищена децентралізація на селі, і сільські громади, в першу чергу, залишаться без бюджетів. Чому? Минулому році мені і частині народних депутатів, які працювали над переробкою того податкового кодексу, який був зроблений Міністерством фінансів, вдалося відстояти податок четвертої групи. Якщо пам'ятаєте, що сільські громади завжди мали дуже маленькі, невеличкі бюджети. В 2014 році сільгоспвиробники платили за кожен гектар всього-навсього 7 гривень податку фіксованого. У 2015 році це склало 130 гривень. Нам вдалося відстояти, що сільські громади з кожного гектара землі отримували, будуть отримувати і отримують в 2016 році 240-250 гривень на гектар. Це дало можливість сформувати бюджети громад, розвиватися, входити в дольові участі в соціальні програми, і сільські громади відчули, що таке реальна децентралізація, що таке нормальні бюджети. Так, наприклад, у моєму окрузі в селі Цибулівка сільська громада через співфінансування з бюджетом сьогодні приводять в порядок той дитячий садок, і він буде працювати, який практично простояв більше 20 років і не працював. Разом з тим, інше наріжне питання, не тільки сільських громад. Починаючи з 99-го року, аграрний сектор мав спеціальний режим оподаткування. Цей спеціальний режим оподаткування дав можливість розвинутися аграрному сектору, давати практично половину валютної виручки для нашої держави, розвиватись активно і мав можливість збільшувати своє виробництво. На сьогоднішній день, якщо буде повністю відмінено фіксований податок для села, то наші, в першу чергу, сільгоспвиробники, які працюють на внутрішній ринок, будуть позбавлені можливості розвиватися, будуть позбавлені можливості створювати нові робочі місця, і практично ми вже в наступному році, на початку наступного року, будемо бачити серйозне падіння в галузі тваринництва, при тому в всіх галузях тваринництва, які працюють на селі. Виробництво і молока скоротиться, і, в принципі, само сільськогосподарське виробництво. Я хочу нагадати, що в минулому році сільгоспвиробники, позбавивши їх фіксованого податку, практично втратили більше 20 мільярдів гривень. Але вони мали компенсуватися за рахунок повернення коштів від експорту зернових культур. Так я хочу сказати, що знову всіх обманюють. Від експорту сільськогосподарських культур знову не повернення податку на додану вартість. Тому я вийшов на цих брифінг звернутися до Міністерства фінансів і запропонувати створити робочу групу, включити в ці групи народних депутатів, включити аграрний бізнес, включити громадські організації і до 1 вересня розробити новий податковий кодекс, який би враховував інтереси в першу чергу сільських громад, в другу чергу сільськогосподарських товаровиробників. Дякую за увагу.